Друзі, всім доброго вечора. Рада вас вітати на нашому прямому ефірі. Назва нашого ефіру «Як супроводжувати новачка в бізнесі». І, користуючись нагодою, хочу дізнатися, з якого куточка нашої країни і, можливо, навіть за межами нашої країни ви будете дивитися цей ефір. І попрошу написати також в ваших робочих чатах, що ми розпочали. І буду читати ваші коментарі, з якого міста, селища і ви нас дивитеся. Я хочу вам подякувати за те, що ви знайшли таку можливість бути присутніми на ефірі. І напишіть, будь ласка, також, на якому ви статусі. Можливо, нас сьогодні дивляться наші новачки, консультанти, а також наші партнери, які вже є на статусах. А я буду розпочинати. Мене звати Наталія Бень, я регіональний директор компанії Джерелія. І ось вже більше 9 років я розвиваю свій бізнес саме з цією українською компанією. І ви знаєте, я за освітою фармацевт, і в мене, як і в будь-якої жінки, були свої певні мрії. І працюючи на основній роботі, я хотіла реалізувати. Раніше для мене здавалося це таким, знаєте, недосяжним, але я мала таку мрію мати власне авто зі салону, мати своє власне житло. І працюючи ще на основній роботі, в мене дійсно були такі мрії. Я впевнена, що, можливо, і у вас є такі мрії, можливо, вони відрізняються, так? Це також має місце, і хочу вам сказати, що саме завдяки компанії Джерелія я реалізувала ці свої мрії і ще багато інших. Я отримала авто від компанії Джерелія в подарунок за виконання умов. І хочу вам сказати, що це є лише одна з програм, яку пропонує наша компанія. Також за кошти, які я заробляю в компанії Джерелія, мені вдалося придбати власне житло, квартиру в новобудові. Тому, якщо раніше для мене це було недосяжним, що це була лише мрія, але хочу вам сказати, що мрії властиво здійснюватися. І саме свої мрії я реалізувала з компанією Джерелія. Тому сьогоднішній наш ефір буде саме про те, як нашого новачка в бізнесі запустити правильно для того, щоб ви масштабували свій бізнес. Адже коли ми працюємо самі, ми не зможемо досягнути тих результатів, які ми собі запланували, а тим більше своїх цілей. Тому сьогодні ефір, я впевнена, буде для кожного цікавим, важливим. І хочу також перед тим, ніж ми розпочнемо, нагадати всім про те, що в нас відбудеться дуже важлива подія. Я на неї з нетерпінням чекаю. Це є воркшоп, це є майстерня продажу для наших партнерів, для людей, які люблять продажі, які вміють продавати, але хочуть масштабувати свої продажі, навчитися впевнено продавати та отримати ще більші чеки, навчитися продавати грамотно, так, і навчитися продавати як більше бадів, так і більше парфумів. Тому кожного з вас я чекаю на цій події, тому що я свою присутність вже запланувала. І це ще не все. На нас з вами ще чекає бізнес-форум. Це також така грандіозна подія, яка відбудеться 4 квітня. Це подія для кожного з нас, і вона дійсно створена для кожного лідера, для кожного партнера, який розвиває і хоче ще більше масштабувати свій бізнес. Для тих людей і партнерів, які працюють з командами, які ведуть свого лідера до певного статусу, і для того, щоб побачити, як можна це зробити краще, запрошую всіх на цей бізнес-форум. Запишіть, будь ласка, свою присутність на цьому форумі і цю подію також вкажіть в своєму календарі. Буду чекати з нетерпінням на вашу присутність. А я буду розпочинати. Як я вже і розповідала про те, що
для того, щоб наш бізнес працював масштабно, нам в команду потрібні люди, потрібні наші новачки. І ви знаєте, напевне, в кожного лідера є певна своя система запуску, навчання новачків в бізнес. Можливо, я сьогодні розповім щось таке, що ви вже знаєте і це використовуєте в своїй роботі, але, можливо, щось дізнаєтеся для себе цікаве. Одним словом, що цей бізнес, що цей ефір дійсно буде корисним, це я впевнена. Так, і я хочу розпочати з такого питання, що до мене в команду люди реєструються в такому плані, що спочатку приходить до мене новачок з соцмереж, так, наприклад, і я з ним веду переписку в соцмережах, і тоді є реєстрація, або новачки до мене реєструються за посиланням, яке я залишаю в соцмережах на кожній платформі, на якій я працюю. Так, тобто новачок до мене реєструється через переписку або дзвінок. Звичайно, найкраще це робити по телефонному дзвінку. Ну, буває таке, що люди не можуть розмовляти в той чи інший час, тому дуже важливо продовжувати вести переписку, далі продовжити розмову в переписці. І перш ніж я розпочну розповідати, що ж відбувається далі, я покажу вам свою систему запуску, як вона в мене відбувається. Складається вона з таких 5 кроків. Це є реєстрація і правильне позиціонування, швидкий старт, продукт і особистий результат, перші партнери та дублювання системи. Ми розберемо це покроково, і перш ніж відбувається, допустимо, реєстрація мого майбутнього партнера, так, новачка в мою команду, я в переписці або при дзвінку роблю максимум зусиль для того, щоб людина, новачок, зрозуміла все до реєстрації, щоб в подальшому вже не відбувалися такі моменти, коли новачок щось і не зрозумів. Звичайно, що будуть такі моменти, що новачку і не все буде відразу зрозуміло, але принаймні поставити правильні запитання дійсно потрібно, тому що особисто я свою команду запрошую таких людей, які знають, скільки вони хочуть заробляти, який саме вони зможуть, скільки часу вони зможуть приділяти цій роботі, так, і визначити ціль людини. Чи вона приходить до мене на додатковий заробіток, чи її цікавить власний бізнес. Саме тому, коли вже людина готова, новачок готовий зареєструватися, я ставлю йому ось такі запитання. Так, скільки планує заробляти, скільки часу готовий виділяти, що для нього важливе. Можливо, людина, новачок, реєструється на продаж і її цікавить продукт, а можливо, її цікавить бізнес. Чому важливо ставити ці запитання? Це формує цей новачок розуміє серйозність нашого наміру. Так як ми з вами є роботодавці, ми пропонуємо іншим людям роботу. Відповідно, людина, яка цікавиться роботою, має для себе визначити, так, коли мій новачок готовий пройти реєстрацію, я розумію, що людина вже визначилася зі своїм наміром, але коли ми ставимо такі уточнюючі питання, цей новачок розуміє, що це дійсно серйозна робота і потрібно відноситися до цієї роботи також відповідно і відповідально. Якщо до мене реєструється новачок за пасивним посиланням, тобто десь побачив в соцмережах і зацікавила така можливість роботи, цей новачок зареєструвався самостійно. Відповідно, я не розуміючи, чи новачок обрав продаж, чи новачок обрав бізнес, потрібно обов'язково сконтактуватися з цим новачком для того, щоб визначити його цілі в бізнесі. Тоді вже йде або переписка, або дзвінок. Але наголошую, при особистій розмові ви дізнаєтеся більше. Кажу, якщо ж буде таке, що цей новачок не може розмовляти, тому що ми не домовлялися про дзвінок, відповідно, я вже нашу розмову продовжую в переписці. І це також нормально, тому що навіть в мене нещодавно були такі 2 розмови, що людина десь побачила, новачок побачив у Фейсбуці моє посилання, десь побачив в рекламу, яку я давала, і після дзвінка 2 людей
краще включилося, ніж з переписки. Хоча, скажу вам навіть по своєму прикладу, якщо би мені не розповіли грамотно по телефону, що це за робота, що це за бізнес, я думаю, що на 98% я би в цей бізнес не включилася. Тому що для мене також було якось незручно розмовляти по телефону. У мене вже були такі невдалі спроби так знаходити таку певну роботу, тому я вже до цього відносилася насторожено, але якось от в мене, про це ми також поговоримо пізніше, викликала довіру ця людина, яка мене запросила в бізнес. Тому потрібно спілкуватися по телефону і також не виключати цей такий момент. Отже, після того, коли я провела розмову, я вже розумію, чи новачок прийшов на бізнес, чи на продажі, тоді вже я для себе визначаю, як ми далі працюємо. Далі, коли проходить готовність, новачок виявляє свою готовність зареєструватися в бізнес, так, і почати працювати, моя особиста порада – швидко включити новачка в роботу. Я пам'ятаю, коли я прийшла в бізнес, і я не знаю, звідки у мене було стільки терпіння вивчати всю інформацію і переглядати вебінари, які тривали більше, ніж годину. Але я, напевне, от та людина, яка за щось я беруся і повинна це все доводити до кінця. Тому я бажаю всім таких відповідальних самостійних лідерів, які, якщо вони вже прийшли в бізнес, вони будуть з вами до кінця. Це також і є можливим. І що ми робимо далі? Коли новачок зареєструвався, перше, що я роблю, це допомагаю потрапити йому в кабінет. Так, я не даю йому дуже багато інформації. Спочатку ми знайомимося, тому що після реєстрації, так, я перед реєстрацією говорю, що ось вам посилання, тобто проводжу людину до реєстрації і говорю, що ви отримаєте свій кабінет на сайті, і ви побачите, з якою продукцією ми працюємо, так, і детальніше розповідаю, коли вже даю конкретно посилання, логін, пароль. Бувають такі моменти, що я реєструю самостійно, так, а буває таке, що і надсилаю посилання своє, тоді новачок самостійно реєструється. Я даю на вибір. Хоча показує практика, можливо, це також і залежить від самого новачка. Багато людей думають, що от коли вони залишають свої там дані, так, я можу з ними щось зробити. Тому тут ви вже дивіться по ситуації. Хоча якщо людина заповнює час від часу, наприклад, якісь дані в інших магазинах, там, супермаркетах, все рівно вона прізвище, ім'я, номер телефону залишає. А більше інших даних нам і не потрібно, так? Ну, ще електронна пошта. Я вважаю, що це такі дані, які можна поділитися для того, щоб провести реєстрацію. Але ви вже дивіться по ситуації. Тому я практикую як самостійну реєстрацію і практикую, коли надаю посилання. Після того, коли новачок зареєструвався, я допомагаю зайти в кабінет, я додаю в чат новачка, вітаємо, всі разом вітаємо і створюємо таку атмосферу, що тут дійсно є дуже багато людей, ми всі разом вітаємо, і той новачок розуміє, що він потрапив в коло такого оточення, де йому раді. Це також дуже важливий момент. Далі я даю початкову інформацію і підводжу до замовлення. Для цього виділяйте дуже мало часу, не більше 48 годин, для того, щоб новачок зрозумів, з яким продуктом ми працюємо, що йому потрібно буде робити, коротко по суті, так, і підводити до замовлення. Це коли я ділюся, після того, коли новачок заходить в кабінет, він бачить асортимент продукції, так, і коли я підводжу до замовлення, то я також рекомендую зідзвонитися для того, щоб при розмові передати своє захоплення тою продукцією, якою я користуюся. Так, особисто от я вже користуюся більше 9 років. Кожен з вас також має свої топ-3 продукти, з якими ви можете познайомити цього новачка. Тому що кращого, ніж особисте користування і особисті власні відгуки, немає нічого. Тому ось це ту емоцію від отриманого результату, тому що ми з вами користуємося так вже не перший день продуктом, ви знаєте, який продукт для вас є
з відгуками, так, ви вже отримали власний результат, і ви можете і потрібно ділитися з тим новачком, який до нас прийшов. І вже під час розмови з новачком я розумію, я також задаю уточнюючі питання про те, чи людина прийшла на бізнес, тобто реєструвати так, партнерів в свою команду, і чи готова вона зробити замовлення. Вже після того, коли я отримую відповідь, так, я готова робити замовлення, або я не готова, я вже тоді дивлюся. Якщо людина робить замовлення, ми йдемо вивчати, я допомагаю зі замовленням, людина, новачок отримує своє замовлення, ділиться, там знімає розпаковку, це вже я так, знаєте, дивлюся по самому новачку, тому що не кожен новачок, який приходить в наш бізнес, може там відразу зняти розпаковку, але принаймні зробити фото на телефоні, я вважаю, що це зараз може зробити абсолютно кожен. І тим більше, от я пригадую себе на початку, для мене зробити фото або відео, дійсно, це було таким випробуванням. Зараз новачки приходять вже такі, які знають дуже багато. І цим також треба користуватися і давати такі певні завдання. Зробити фото продукту, зробити відео розпаковки. Це ви дивитеся по ситуації самого новачка. Зможе чи не зможе. Якщо мені новачок говорить, що на даний час я можу зробити замовлення через тиждень, я не витрачаю часу, і відразу ми йдемо більш тісніше працювати з самим продуктом. Я даю конкретні завдання для того, щоб знайти перших клієнтів цьому новачку, так, і відразу активувати свій кабінет. Ось, і після того, коли вже йде активація кабінету, я вам хочу сказати, що новачок, який користується і робить перше своє замовлення для себе, в нього бізнес і продажі йдуть краще, ніж та людина, яка ще продукту не пробувала. Я впевнена, ви зі мною погодитеся. Напишіть, будь ласка, в коментарі свої думки, як от ваше бачення. Потрібно новачку робити замовлення? Чи все ж таки активувати через замовлення серед знайомих там або через людей у соцмережах? І хочу також наголосити, попрацюйте з ось цим стартовим набором для новачка. Це дійсно вибрані ті продукти, які новачок зможе відразу використати як для себе, для контенту, і відповідно відразу можна знайти перших клієнтів. Після того, коли вже відбулася активація кабінету, ми також починаємо працювати по рекрутингу і запрошувати нових партнерів. Так, я допомагаю новачку, щоб він також вчився і рекрутингу, якщо от мені новачок під час розмови сказав, що він хоче заробляти там від 10 тисяч гривень, від 20 тисяч гривень і більше. Тут без рекрутингу ніяк. Тому ми поступово будемо вивчати всі методи рекрутингу для того, щоб запросити таких активних новачків. Я не даю завдання відразу реєструвати багато людей. Це все відбувається поступово, але новачок чітко має розуміти 2-3 активних партнери, 2-3 активних. Не 20-30, а 2-3, для того, щоб його розум так і зрозумів, що 2-3 – це нормально, так? Тобто не говорити великі суми, не велику кількість, а так, щоб новачок звикав до такої йому зрозумілої, простої системи. Відповідно, я разом з тим новачком ми проводимо аналіз переписок, ми дивимося, на яке перше повідомлення пише. Далі так ведемо переписки, підводимо до реєстрації, так, і допомагаю відповідно далі там відповідати на ті питання, які задають новачку партнери, не партнери, а майбутні так люди в соцмережах. Також і новачок розуміє, що він тут не сам, мені тут допомагають. І ті всі знання, які у вас є, ви передаєте своєму новачкові для того, щоб він вже далі наступних партнерів також так якісно запустив бізнес. А це є дуже важливо правильно і грамотно запустити новачка в бізнес. Далі, коли вже новачок пройшов навчання, він вже реєструє перших своїх людей, вам все рівно потрібно йти з ним далі до якогось певного результату, там закривати певні статуси, так, і це все контролювати, навіть не контролювати, а аналізувати, тобто тримати завжди зв'язок з тим новачком для того, щоб він чітко
запускав майбутніх новачків в бізнес, так, щоб, можливо, будуть різні нюанси, але коли ви будете розуміти, що ваш новачок грамотно пропрацьовує там з першою лінією, з другою лінією, ви будете розуміти, що ваш бізнес має такий міцний фундамент, так, і ваш бізнес буде дійсно приносити той результат, який ви собі запланували. І нашому новачкові також потрібно зрозуміти, що він буде повторювати ті самі кроки, які з ним робите ви. Дублювання системи – це вже дійсно починається серйозний MLM-бізнес, коли вже ваші люди навчають своїх новачків. І відповідно, коли вже йде дублювання нашої роботи, нашої системи, ви створюєте команду. А де команда, там, відповідно, вже більші гроші, ну і більша відповідальність. Але де є відповідальність, там є гроші. Після того, коли новачок пройшов все навчання, ми вивчили все по продукту, по продажах, ми вивчили всі методи рекрутингу, далі бізнес-партнер, так, вже новачок стає бізнес-партнером і вже потрапляє в такий робочий чат. Ну, відповідно, якщо ми починаємо рекрутинг, і я бачу, що цей новачок вміє реєструвати, рекрутувати, я додаю такого новачка швидше в робочий чат. Але до того моменту, поки не буде перших новачків, то, відповідно, можна в робочий чат не додавати. Це вже ви дивитеся по ситуації, наскільки цей новачок активний. Так, можливо, дійсно в робочому чаті буде така підтримка, яка допоможе новачку ще більше зрозуміти сам бізнес. Тому, коли новачок проходить все навчання, він потрапляє в робочий чат, де отримує швидку підтримку від мене і від людей, які є в цьому чаті. Завдання на кожен день. Він чітко має розуміти, що потрібно робити кожного дня для того, щоб отримати результат, отримати дохід. І приклади переписок, так, і запрошень. Тобто кожного дня проводити, якщо не кожного дня, то принаймні це вже буде залежати від того, наскільки цей ваш новачок, так, вже бізнес-партнер, опрацьовує людей за день. І якщо таких переписок буде кожного дня багато, це свідчить про те, що новачок, бізнес-партнер, він вже дійсно серйозно налаштований, і допоможіть йому вести ті переписки до того часу, поки він сам не почне закривати реєстрації, поки він не зрозуміє, як правильно відповідати. І ще один такий момент – не відповідати за новачка, так, за партнера. Спочатку запитати, а як би ти тут відповіла? Це також дуже важливий момент, адже ми вирощуємо самостійних лідерів. І наше завдання не робити за новачків, а навчати їх, як це робити. Так, і вже також в робочому чаті, про це я вже говорила, для того, щоб наш партнер зрозумів, що в нашому бізнесі є два напрямки роботи, це є продажі і рекрутинг, і ці два напрямки можна поєднувати. Правильне мислення формуємо з самого початку, коли наш новачок проходить вже навіть якесь початкове завдання, початкове навчання, має зрозуміти, що особисто я працюю з тими людьми, які є активні, які ставлять питання, які цікавляться, які вивчають якусь додаткову інформацію, і вони такі є активні, які мене дістають. Якщо би я свого часу не діставала свого наставника і не отримувала ті відповіді на свої питання, я не знаю, чи я би затрималася в цьому бізнесі. Але мені настільки, я не побоюся того слова, страшно цікаво було, а що там далі. Ось тому навчайте новачка, що ви є відкриті для нього, і в будь-який момент він може ставити питання, і ви цьому тільки будете раді, бо повірте, люди, які цікавляться і додатково вас запитують, і діставайте свого наставника для того, щоб дістати той результат, отримати, який ви собі запланували. Я є цьому приклад. Підтримуйте тільки активних, так, ми нікого не тягнемо, ми працюємо тільки з тими партнерами, з тими новачками, які хочуть працювати, а це видно по тому, наскільки часто він пише першим, наскільки він активний в робочих чатах, так, що він не чекає, поки ви даєте завдання, він вже
знає, що йому робити, адже ви з ним працюєте вже не перший день, ви вже деякий час пропрацювали, і той новачок вже розуміє, так, які кроки він має робити кожного дня. Тому ми працюємо з тими, хто хоче навчатися і заробляти. Допомога в перших результатах – це також важливо, ми вже про це говорили, і наш бізнес-партнер має з нашою допомогою якомога швидше отримати перший результат. Це може бути перший статус, перша продажа, перша реєстрація активного новачка, навіть якщо попередні реєстрації були неактивні, але ваш партнер має відчути, що разом з вами в нього є результат. І принцип супроводу, насправді, він є простий. І я дотримуюся такого принципу, що є система, підтримка, активність партнера, самого партнера, і тоді у вас буде результат. Також хочу з вами поговорити про 5 найпоширеніших помилок у супроводі партнерів. Чому лише 5? Їх насправді є дуже багато, але зі свого досвіду я виділила ось таких 5 найпоширеніших. Їх робила я, тому хочу, щоб ви вже були, ви, напевне, з ними знайомі, але все ж таки треба собі і пригадати. Ось. Перше. Ми на старті даємо дуже багато інформації. Ви знаєте, в мене теж була така помилка. Мені здавалося, що коли прийде новачок, він захоче вивчати всього дуже багато, бо це проходила я. Але насправді в нашому такому інтенсивному ритмі, в якому ми з вами живемо, новачок хоче отримати конкретні дії, що він має робити, так, і дати завдання на день. І ніхто не буде переглядати. Це також буде залежати від самого партнера. Але також тут варто зрозуміти, що поки новачок ще такий, тільки він до нас зареєструвався, йому важливо знати, що робити, скільки він буде заробляти, так, і просто тримати його з ним постійний зв'язок для того, щоб він розумів, що він не сам. Тому кажу, правило хорошого лідера – новачку потрібні лише 2-3 прості кроки на старті. Другий момент – лідер тягне партнера. Чомусь мені спочатку здавалося, що всі люди, які до мене приходять в бізнес, всі будуть відразу працювати. І мені хотілося кожного витягнути на певний статус, робити це все там за людей, так, давати кожному якусь супер-пупер мотивацію, але такого насправді немає, тому що мотивація повинна йти особисто від кожного з нас, так, кожного має бути якась своя певна самомотивація, для чого ми прийшли в цей бізнес. І якщо нам здається, що от ми будемо кожного тягнути, але повірте, на це ви будете витрачати дуже багато енергії, і вже далі навіть для власної роботи, бо крім того, що в мене є партнери, в мене є новачки, так, мені ще і потрібна енергія для особистої роботи. І її вже не вистачало на те, що я собі запланувала. І я зрозуміла, що лідер не повинен тягнути партнера. Той партнер, який хоче чомусь навчитися і досягнути результату, він буде вам писати перший, і він легко буде йти і на контакт, і легко буде працювати. Ось тому партнер, ваш новий партнер, він повинен бути самостійним, сам звертатися і сам проявляти ініціативу. Чи є такі новачки, ви, напевне, запитаєте? Звичайно, що є. Ось згадайте себе. Якщо ви вже тут присутні, так, якщо ви вже там не перший місяць в бізнесі, вам ж також цікаво. І я впевнена, ті люди, які зараз ходять на вебінари, ви хочете дізнатися дійсно якусь нову корисну інформацію. Вас сюди ж ніхто так примусово не притягнув, а навпаки зробив так, щоб вас зацікавити, і ця інформація дійсно буде вам корисною. Немає системи запуску. Буває так, що людина, новачок до нас зареєструвався, і ми таки думаємо, що якщо новачок сам пройшов реєстрацію, він вже знає, що в цьому бізнесі потрібно робити, але насправді так не має бути, і дійсно потрібно чітко розуміти крок за кроком, що ми маємо робити з тим новачком, бо це ж наш майбутній директор, це наш майбутній діамант, і ми маємо дійсно мати таку систему, щоб наш новачок став нашим бізнес-партнером на тривалий час.
Лідер робить все за партнера. Тут, можливо, все і так, знаєте, перекликається, тому що лідер, якщо почне робити все за партнера, партнер вирішить, що так повинно бути, і буде чекати, поки хтось щось за нього зробить. Але насправді в бізнесі результатів досягають ті, хто роблять самостійні дії, навіть ті, про які ще і партнер, і наставник не встиг сказати, але лідер настільки активний, що він і сам може зрозуміти, що йому робити. Ну, звичайно, це не стосується таких відразу, знаєте, новачків на старті, але для того, щоб виростити лідера, директора, так, майбутнього нашого там директора на статусі, ось, то цей лідер, дійсно, він має бути самостійний і задавати стільки запитань, скільки потрібно наставнику. І якщо ми будемо робити все з цього партнера, він вирішить, що так повинно бути, і нічого не буде робити, але потім може запитати вас: я от все роблю, але в мене результату немає. Але насправді такий партнер, він просто буде чекати, що ви за нього щось зробите. І такі лідери, вони, напевне, в бізнесі не будуть мати такого результату, як ті, хто робить, як такі, які є самостійними і запитують вас, і навіть, кажу, роблять більше, ніж ви сказали. Тому завдання лідера не робити замість лідера, так, а навчати. Завдання лідера не робити замість вашого партнера, а навчати вашого партнера. Коли немає швидкого результату, падає мотивація в нашого новачка, і тому моя рекомендація, коли до вас приходить такий новачок, який дійсно ви бачите, що він активний, він швидко, якісно пройшов навчання, так, таких новачків можна побачити відразу. Тому постарайтеся такому новачку забезпечити швидкий результат, звичайно, з його допомогою. Тобто не ви все робите, а ви робите разом. Коли ви домовляєтеся про те, які дії робить новачок, і що ви даєте зі свого боку, ось така командна співпраця, вона дійсно буде давати швидкий результат. Коли новачок знає свої обов'язки, знає, що ви йому можете дати, в такому тандемі результат гарантовано. В сильних командах є правило: перший результат ми робимо максимально швидко. Я також дотримуюся такого правила: прийшов в бізнес, роби його швидко. Ось, і поговоримо про систему рекрутингу в мережевому бізнесі. Тут будуть декілька таких варіантів по рекрутингу, їх насправді є дуже багато. І хочу вам сказати ще, перш ніж ми розпочнемо, запам'ятати собі таких два основних правила, не правила, але я їх називаю так. Якщо от ви допустимо, це ще такий приклад наведу, чомусь ми думаємо, що от так як ми працюємо онлайн, і ми відкрили в соцмережі, так, чи це Інстаграм, Фейсбук, там в різних площадках, так, платформах, де ви працюєте, якщо ми просто зареєструвалися і там нічого не робимо, я маю на увазі по особистому бренду, це означає, що виходимо в сторіс, публікуємо пости, там прямі ефіри, все, що тільки можливо робити на своїй сторінці, це виглядає, от проведу таку паралель, те саме, якщо є великий супермаркет, адже ми працюємо онлайн, не лише компанія Джерелія працює онлайн, є дуже багато компаній, і це виглядає як великий супермаркет. Якщо в цьому супермаркеті зареєстровані, так, є всі от компанії, так, і в однієї компанії, ви бачите, так, ведуться прямі ефіри, в другої компанії хтось з лідерів там веде сторіс. В нас просто магазин зачинений. В наступних, знову ж таки, відкриті, тому що кожен використовує так цю сторінку на максимум. Якщо ми зареєструвалися, маємо сторінку у Фейсбуці, але ми там нічого не робимо для того, щоб нас побачили, можна сказати, що наш магазин, він зачинений. Як можуть
наші клієнти і майбутні новачки прийти до нас, якщо цей магазин буде зачинений. Тому це приклад для того, щоб ви розуміли, як працюють соцмережі і грамотно віднеслися з розумінням, з мудрістю до того, як насправді можна використовувати наші соцмережі. Тому перший метод по рекрутингу – це є позиціонування себе як партнера, як лідера і особистий бренд. Коли ми починаємо рекрутувати, це я тут взагалі дуже так багато не розповідаю, тому що це насправді дуже велика тема, але все ж таки цю тему я хочу так більш детальніше зараз розповісти, і щоб було чітко зрозуміло, якщо ми працюємо онлайн, ми для цього використовуємо соцмережі. Новачок, майбутній новачок, який заходить до вас на сторінку, або, наприклад, ви вже починаєте з вашим новачком рекрутинг, ви маєте побачити, в якому стані сторінка вашого новачка, для того, щоб до нього приходили як клієнти, так і партнери. Тому потрібно побачити, чи на сторінці зрозуміло, чим займаєтеся ви і ваш партнер. Історія про себе, цінність для людей, користь, який контент використовувати. Так? Коли люди заходять на сторінку, вони розуміють, тут можна або заробляти, або придбати продукт. Дуже важливо, запам'ятайте собі таку річ, що клієнти у вас будуть купляти тоді, коли вони побачать, що ваш продукт, ваш бізнес покращить їхнє життя. Лише в такому випадку. І другий момент, коли вони почнуть вам довіряти. А щоб нам довіряли, ми повинні показувати себе, так, тому що люди йдуть на людей, вести сторіси, пости, рілси знімати, виходити в прямий ефір, показувати як продукт, так і розповідати про бізнес. Тому таких два моменти запам'ятайте, що клієнти будуть у вас, клієнти і партнери, клієнти і майбутні партнери прийдуть до вас, коли вони вирішать, що ви можете покращити їхнє життя. Це стосується продукту. Ну і якщо ми пропонуємо бізнес, вони прийдуть до вас, якщо ви будете показувати, як їхнє життя зміниться саме з вашим бізнесом. Так? Ось. І коли вони вам почнуть довіряти. Тому, коли ми викладаємо в соцмережах лише картинки, і ми нічого в сторісах не розповідаємо, вони нас не бачать, довіри дуже мало. І потім наші новачки дивуються, чому немає продаж і зацікавлених. А ми маємо розуміти, що люди йдуть на людей. Я розумію, що не всі новачки відразу почнуть виходити там в сторіси, але також навіть це буде корисно для тих партнерів, які вже працюють не перший день. Тому хто ще не виходить в сторіс і не показує не тільки сторіс, але по особистому бренду, працюйте з цим. Другий момент – це є робота з теплим колом. І я хочу вам сказати, що я працювала, коли я була новачком, я також проходила цей етап, і не відкидайте його. Єдине, якщо ви будете працювати зі своїм новачком, ми ж, наставники, розуміємо, що може бути такий момент, що вашому новачку будуть знайомі там відмовляти, будуть там різне писати. Перш ніж ви приступите з новачком до роботи з теплим колом, маєте йому зробити захист і розповісти, які моменти можуть трапитися. Тоді новачок буде розуміти, так, що йому дали зрозуміти, що може відбутися, і він розуміє, ага, може відбутися це, але все рівно я далі продовжую. Тому ви маєте працювати на випередження. Не потрібно там лякати новачка, але коли ви з ним проговорите ті моменти, він зрозуміє, що може трапитися, і тоді буде не так боляче отримувати відмови, там, заперечення, бо без цього ніяк. В нашому бізнесі без цього ніяк, але коли новачок буде готовий і він розуміє, що його чекає, не так буде боляче отримувати ось ці всі відмови, тому таке варто робити. І ви знаєте, коли я це практикую своїми новачками, зовсім змінився інший підхід новачка до відмов. Тому також цей момент не опускайте.
Ось, і хочу вам сказати, що, напевне, найшвидші, найперші результати йдуть саме з теплим колом. Коли вам довіряють ваші рідні, знайомі, близькі, навіть якщо ми будемо пропонувати сам продукт, бо, ну, звичайно, я не виключаю того, що можуть бути відмови на рахунок бізнесу, але наш продукт настільки розрекламований, що можливий бути такий варіант. У мене, до речі, такий от нещодавно теж був новачок, що новачок сам користувався продуктом користувалися його знайомі, і йому було дуже легко зібрати своє перше замовлення. Тому такий момент не упускайте, тому що, наприклад, навіть якщо ваш новачок не користувався продуктом, цим продуктом могли користуватися його знайомі. І коли цей новачок йде до цих знайомих, а його знайомі вже користуються продуктом, повірте, йому буде набагато легше і швидше зібрати це замовлення. Тому цього моменту не опускайте. І дивіться, нам варто розуміти таку річ і пояснити також це новачку, що ми нікого не переконуємо. Нам важливо просто, щоб новачок доніс інформацію до своїх знайомих, чим він займається, з яким продуктом працює. Тому що цільова аудиторія – це є люди, які, можливо, в той момент, коли новачок пропонує співпрацю або продукт, вони в цьому не зацікавлені. Але вони в подальшому, якась трапиться ситуація, десь хтось побачить от про Джерелію, про нашу продукцію, він згадає саме про вас і про вашого новачка. Так, тобто я маю на увазі, навіть якщо ви комусь будете пропонувати, так само ви працюєте з новачком, і десь цей знайомий побачить продукт, або згадає, от мені там колись Катя пропонувала про Джерелю, я піду до неї, тому що от я їй більше довіряю. Тому не опускайте цей момент, і щоб ви розуміли, що новачок має лише проінформувати. Звичайно, що ми націлені на те, щоб було і замовлення, і реєстрація, але новачок має зрозуміти, я даю інформацію, в мене можна замовити це, і хто захоче бізнесу, він прийде до мене. Ми надаємо інформацію. Так, наступне контент в соцмережах, ми вже про це говорили, це на рахунок от особистий бренд. Ми маємо показувати на сторінках, так, який в нас продукт, чим ми займаємося, що цей бізнес може дати іншим людям, і показувати цінність, яку користь дає мій продукт, так, наш продукт і наша робота. І, як вже я говорила, люди приходять на людей, тому ваші майбутні новачки мають бачити, що ви звичайна людина. У вас була ось така ситуація, у вас там було небагато грошей, ви прийшли в бізнес, вони зросли, так? Або на рахунок продукту, так, в нас є БАДи для зниження ваги, в нас є серія проти випадіння волосся, а зараз саме той сезон, коли варто звернути на це увагу. І коли новачок почне публікувати таку інформацію про те, що от вирішити випадіння волосся, допоможу знизити там вашу вагу, так, покращити самопочуття, саме на такі дописи, пости будуть приходити і клієнти. Ну, це є один як з варіантів, але також його не варто упускати. Тому наші підписники, які за нами ще поки спостерігають, вони мають розуміти, з цією людиною добре, вона дає користь, вона показує себе, я їй довіряю, тому от сам процес реєстрації, він відбувається не так швидко. Спочатку ви розвиваєте сторінку, це як заліковка. Спочатку ми працюємо на заліковку, так, студенти, всі ми були студентами, а далі вже заліковка працює на вас. Так само, ми спочатку наповнюємо сторінку, а далі вже сторінка буде працювати на нас, але це не означає, що ми зупиняємося і нічого не публікуємо. Насправді ні, ми продовжуємо це робити, але ось цей етап прогріву, утеплення, коли ми викликаємо довіру в наших підписників, він буде тривалий, це не відбувається от відразу. Прийшли, побачили, купили. Насправді тут такий трошки тривалий час, але це все потрібно розуміти, не зупинятися і продовжувати над цим працювати. Воронка рекрутингу, кожна людина, це про що я тільки що говорила, кожен наш підписник, вона проходить таких певні етапи. Спочатку бачить ваш контент, бачить вас, зацікавилася, написала, залишила свій контакт, так, ми там телефонуємо, людина отримала інформацію, і вже далі вона приймає рішення.
Головне правило – не продавати бізнес, а показувати, які можливості вона отримує. І при розмові також уточнюйте, яку роботу шукає, що вона бачить. Так, і це, до речі, потім можна буде використати для того, щоби, отримавши інформацію, яку вона хоче роботу, ну, я це не називаю дожималкою, але використати оту інформацію, яку саме вона шукає роботу, які переваги має мати робота, так, чим вона займалася, яку роботу вона шукає зараз. І це її відповідь так перефразувати і надати ту відповідь саме накласти на наш бізнес. А це накладається гарантовано, тому що люди хочуть вільний графік, багато грошей, більше свободи, так, більше можливостей, а це все дає наш бізнес. Тому дуже уважно слухайте людей і задавайте уточнюючі питання, коли ви з ними спілкуєтеся по телефону. Ось, діалог і кваліфікація, це про що я щойно говорила, потрібно розуміти, чи людина хоче заробляти, чи вона готова працювати і чи має час на нашу роботу, щоб і вона не забирала нашого часу, і щоб ми також не відволікалися на людей, які не готові працювати в нашому бізнесі. Презентація можливостей – це коли вас вже з новачком налагоджена така система, коли новачок розуміє, що він має, як він має з зацікавленими людьми працювати. Це може бути відеопрезентація, голосовими, там, зустріч, ну і, звичайно, онлайн-презентація – це переписка і телефонна розмова. А після цього, коли так вже наш новачок має там своїх новачків, він так само робить, проводить реєстрацію, додає в чат новачків, також має старт системи так від реєстрації до перших своїх там продажів чи новачків, і далі починається дублювання. Формула сильної системи рекрутингу – це є контент, це є діалоги, презентація і запуск. І ми маємо розуміти, що на це іде не так, це не такий швидкий результат, який би ми цього хотіли, якщо це стосується виключно контенту. Але якщо грамотно це все робити, повірте, люди хочуть, щоб ми відносилися до них також, ну, як людина до людини, так по-людськи, щиро, з любов'ю і з розумінням. Ось, і давайте розберемо ще найбільшу помилку в рекрутингу – це переконувати замість відбору людей. Ви знаєте, були в мене такі похибки, помилки, але це навіть не помилка, це був досвід. І я вдячна кожному досвіду за те, тому що з кожним моїм досвідом, з кожною якоюсь помилкою, після неї я вже розуміла, як не потрібно робити, приходили нові люди, свідомі люди, самостійні. Ну, в мене так було, я впевнена, що у вас також, просто це треба, знаєте, ще навчитися прослідковувати. Ось, ми нікого не переконуємо. Якщо людину потрібно переконувати, вона не готова до бізнесу. Наше завдання – проінформувати, і людина, яка дійсно шукає там дохід, чи додаткове, чи роботу, ми маємо її лише ознайомити, людина сама має бути зацікавлена в нашій роботі. Просто грамотно це все нам презентувати, і людина, яка зацікавлена, вона сама напише «я хочу» з вами працювати. Як працює сильний рекрутинг? Ми показуємо можливість. Не кожен сюди прийде, не кожен тут буде працювати, лише людина, яка хоче більшого, кращого життя. Людина дивиться, ми показуємо можливість, тобто ми надаємо інформацію, людина дивиться, приймає рішення. Їй цікаво або ні, і це нормально. Ми з вами лише роботодавці, ми надаємо людям роботу. Уявіть себе, ви приходите на співбесіду. Вам розповідають, така робота, що потрібно робити, скільки ви будете заробляти. І якщо нам щось не підходить, що ми робимо? Ми кажемо, ні, дякую, і все. І ми прощаємося. Так само і в нашому бізнесі. Тут не буде кожен працювати, тому що потрібні лікарі, потрібні перукарі, там інші спеціальності, і це нормально. Але наша робота може стати і другим джерелом доходу для таких людей. Але ми спочатку показуємо можливість, і людина, якщо навіть не буде готова прийти в цей день, прямо в той момент,
вона вас запам'ятає, тому треба робити все для того, щоб привідкрити двері, не закрити, не заблокувати, не зробити таке враження приємної переписки, що ви та людина, до якої можна звернутися, ви та людина, яка знає на крок більше, ніж їй пропонували раніше. Тому працюйте також в цьому напрямку. Правильна позиція в рекрутингу замість тобі треба спробувати, це класний бізнес, це такий класний бізнес, ну все, якщо ти не попробуєш, ну все, ти вже втратила все. Але ми робимо так, подивись інформацію і виріши, чи це тобі підходить. Чи це тобі підходить. Тут дуже важливо робити акцент саме, чи тобі підходить. Тобто ми не маємо міряти людей під одну лінійку, а навпаки, коли людина відчуває, що от зі мною працюють індивідуально, чи це підходить тобі, а як ти? Так? Тобто ми вибудовуємо діалог таким чином, що наш майбутній партнер розуміє, тут спілкуються саме зі мною, тут поважають мій вибір, тут мені відповідають на ті питання, які задають, і це викликає більшу довіру. Про це, що я вам говорила. Якщо людина почне вам довіряти, вона прийде до вас. Правило сильних рекрутерів. Запросити, тобто ми ведемо переписку, показати, яка є можливість, задаємо питання, і коли навіть людина задає нам питання, майбутній партнер, так, дати людині вирішити. Ми не приймаємо рішення за людей, а наш новачок сам вирішує, прийти до нас в бізнес чи ні. В рекрутингу важливо не переконувати всіх, і це нормально, в нашому бізнесі працює статистика, але ми маємо зробити так, щоб про нас і про наш бізнес, і про наш продукт знали всі. Але хто прийде до нас, це вже покаже час, так, і ми нікого не переконуємо. Наше завдання – просто інформувати, показати, які тут є можливості, і як наш продукт і наш бізнес може покращити життя інших людей. Важливо знайти тих, хто сам шукає можливість. Ми нікого не тягнемо, пригадуєте, так, і ми надаємо перевагу тим людям, які самі хочуть зареєструватися в наш бізнес. Тому важливо в нашому бізнесі рекрутувати, розвиватися та масштабуватися. Наш ефір підійшов до завершення. Я хочу всім подякувати за цей спільно проведений час разом. Також, користуючись таким моментом, мені надзвичайно було приємно бачити вас, бачити вашу активність. І користуючись моментом, так як ми сьогодні говорили про наставників, про команду, я дякую кожному своєму директору за те, що працює разом зі мною в моїй команді, в компанії Джерелія, кожному гранд-менеджеру, кожному партнеру, кожному консультанту та клієнту, адже ми працюємо на спільне майбутнє. В кожного з нас є свої цілі, але нас також і об'єднує одна ціль – це розвивати український бізнес і показати великій кількості людям, як тут можна заробляти. Тому ще раз дякую своїй команді, кожному особисто, так хочеться подякувати. І також, можливо, цей прямий ефір навіть будуть бачити ті люди, які ще не зареєстровані в компанії Джерелія, але їх зацікавив такий бізнес, така можливість заробляти більше, тому буду рада вам надати повну інформацію, що це за бізнес, що тут потрібно робити і скільки ви можете заробляти саме в моїй команді. Тому буду рада співпрацювати разом з вами. Всім дякую за ефір, бажаю гарного, приємного вечора, до зустрічі.